робоча його назва – Blood Red Dot. Кровава точка. От, спочатку пісня була написана про снайпера, про українського снайпера в складі австрійських військ, який лежить в своїй засідці, так, і знімає росіян, козаків, які підходять, і от його роздуми про це, і там я чую вистріл і бачу, як розповзається по тілу кривава пляма. Спочатку було, я задумав його як про снайпера просто, так? Але зараз в концепції альбома я трошки перероблю текст, перепрацюю концепцію пісні. І, скоріше, ну, вона і залишиться про снайпера, так? Але трошки я її більше заглиблю в ту от концепцію, яка є. Тобто, так, що вона не була, спочатку текст не був прив'язаний до якоїсь конкретної битви. Це була історія снайпера. УСС, ну, снайпера з УСС. Відповідно, я її інтегрую в наш альбом, якось трошки модернізую текст. Ах!